Всім добрий вечір. Приїхав. Щось мені зайшло в носок на ігрінь. А що ти робиш? Поливаю. А воно не спасе, воно ще душно. Ну так, да, але то ще свіжі падають. А чого ти не береш кьорхір? Не хочеш кьорхіром? То треба потім повністю все побити. Ми скільки землі? Треба в огороді вначале все порядок навести, а потім все помити. Добрий. Стрижку за подстрижку. Да, сейчас піду. Сейчас я сделаю ушку за подстрижку. Я їсти нічого не буду. Я тоже по-новому подстрижу, бачив? Ужасно. Мозги видно. Ну, у тебя что, у тебя тоже самое задание? Подивись, у тебя не видно. Мене не видно мозги ззаду. Привет, сынок. А ну покажу свій манікюр. От. Манікюр. А манікюра просто так. От. А чого ти не покрасила ногті? А я ж посуду мою в огороді. Ну і що? Ні, воно би сошло швидко. Тільки так почистила. Ну гарно. Ну. І ноги тобі наросли. І у мене сьогодні новий парикмахер. Андрій Малахов. Який Малахов? Ти що? Серйозно? Малахов в Москві в Останкіно. Я бачу Денис Малахов. Андрій говорить Малахов. А чого ти кажеш Малахов Андрій? Ну, я просто так сказала. Да. Денис Малахов, да. Сегодня парень, между прочим, в Мадам Элит новый появился, который стрижет хорошо. И вообще супер. Света сегодня к нему ходила тоже. Так, а Артема пусть... Света ходила? Да, ему такой. А, да? Она как раз думала пойти завтра, я говорю, ты знаешь, такое, говорю, классно. А что, в него было место? А, да, наверное, потому что он недавно только. Как же ты ж недавно стриглась? Он мне чуть-чуть подровнял, кто-то сказал, ну, говорит, немножко отрастет, он мне сделает на голове порядок. Очень классно, между прочим. Работал во Львове, учился в Италии и хорошо стрижет, быстро, так профессионально, молодец. Что мои огурцы и помидоры, не повяли? Иди и посмотри. Вот так и не показал. А вот это мне так той прошлый раз и не показала. Это что, петуни? А это петуни, да. Смотри. А как они там выросли? Она сама носилась. А, не сама. Это мы сюда пхали с тобой землю от петуни, помнишь? Может быть, ты когда перебирала землю из маленьких горшков, и она насеялась, эта петуня. Ну, может вырасти. Я, кстати, кабачки выжала. Ты хочешь, возьмешь с собой? Не, я не хочу. Жарені кабачки не хочу. Ничем мне жарені. Зелень? Я возьму свои помидоры, то, что я забыл. А зеленого лучка? Я завтра вже збив, скільки вже роза порос. Оцю ми з тобою недавно садили, оцю розу ми купляли. Цієї рози не було. Це що ці рози в'ющіся, їх треба ж теж підв'язувати, ці рози. Та біла ще твоя не зацвіла? Ні, то от вона повинна зацвіти. Ще не зацвіла. Ой, це красива. Це гарна роза. А це от папа зробив. А це що таке? Щоб не пропадали. Сделала им такой темень. И там и помидором то же самое сделала. А, це огірки тато. Да. А дивися, бачиш, хорошо, я посадив огірки і не повяли. А я думала, що це папа посадив, то ти садив. Бабушка говорить, що це посадив папа. Я спросила. Це от огірки я садив, і оті помідори. 2, 4, 6, 8, 10 штук. Клас. І бач, і не повяло ні одне. Я бачу. Бо в мене рука хороша. Це базілік той, що мама посадила, що ми привезли з Коломиї. Посмотри, як синій росте. Але оцей щось зараз заповів. Нічого, потихонечку. Посмотри, як синій. А синій прийняв це, бачиш? Так. Да. А це бабушка сьогодні лук. О, синій, хорошо, так. Да. Це... Я приїхала, бабушка лук вверх поскубала. Я говорю, мам, а ви що ви зробили? Вона каже, на зелень. Я говорю, то вже там нікуди лежить. Ну, коротше, різаніла сьогодні. Я тут пообіцяв ще в тренажерці Світі, там і Тані лук. Потім я заберу, в понеділок повисмикуєш мені, бо все одно. От я садив помідорки мої, о, оце мої помідорки, і оце мої помідорки, о. І оце я садив, о, оце все в ряд я садив, оце. А оце ж де тато повисав, о, це ж ті, що я привозив з Озерки, це тато повисажував, да? Ну, ні, це так нормально, якщо я перший день немножко впаду тут, тягу. А де оті огірки, що були в этом, в траві? Це оці огірки? Папа їх вискубав всі, що вони вийшли. Так, а я кажу, так треба було взяти лопатку і повибирати огірки. Ну, ти ж сама казала, що ти повибираєш. Ну, так вийшло. Папа там траву пересапував, коротше, все розпересапував. А то Надіна маліна, очень його. Я знаєш, що треба щось з цією маліною зробити? Вона зацвіла вся.
Ну, правильно, вона рости буде. Її буде дуже багато. Я маю в виду зробити, щоб вона не сюди росла нам, а хай краще туди десь росте. То, що вона була маленька, видиш, як вона розросла. Крижовники, на чорта тобі так багато. Я розумію, що він хороший цей крижовник. А краще, де крижовник? Це маліна, це маліна. А ото? Це крижовник. А там ще там один. Там крижовник, два куста всього. Скільки там того? Йдемо далі, посмотрим. А оце кабачки повиростають і позасираються. Це не тільки кабачки, це патісони. Боже, ще оці круглі малі, оці патісони. Кому вони старалися, ці патісони. А це знаєш, що мами думаєш, це можна вже вискубати? Кого? Оці. Тому що вони вже рости не будуть. Вони ж не цвітуть вже. Підстріч їх немножко почнуть. Так, бо вони вже, бач, не цвітуть. Зараз поки не зелені, я їх не трогаю. А потім, коли вони почнуть в'яти, то тоді... Боже, як хорошо, що вже цей... Чернобривець. Нема цієї жари конченої. А це моя ехінацея. А от оці ж, чого не цвітуть оці? Вони вже цвіли. А, вони вже не будуть цвісти? Да, вони вже цвіли, да. А, такий ковер хороший. Да. Це тепер знаєш, що треба з цими квітами? Треба їх розділити якось і десь висадити їх отуда на красоту, щоб воно напереді було, так? Да? Ну так, да, там де кара. А піони вже не будуть теж рости? Так мені жалко, що в цьому году я не побачив піонів. Перший раз розцвіли. Перший раз вони розцвіли. Я ще говорила, у нас не будуть, не тут будуть. Тут білі, а тут були розові. А це що ти за ров? А я папа зробив, щоб вода стікала. Куди? Не знаю. Ну я тебе хочу сказати, що я тебе посадила, вон смотри, вилазять. І я тебе посадила артезію. Вон який вже, да? Крижовник здоровий. Ну ти не забувай, що... Який крупний, посмотри. Ну хочеш йти подивити, ти в тапочках. Ні, я вижу, не хочу мочити. Так тут це що такий крижовник, да. Я його з Криворогу привозив. Оцей і оцей, він такий красний, здоровий. Це хороші ці кусти крижовника. Але просто як ти вже хотіла, то треба було просто взяти оцей куст сюди, сюди посади. Ми його сюди пересадили, сюди, так уж є. Потім папа обере вон ту штуку, ми посадимо його туди, или воно розростеться, і там буде крижовник. Так, да, і наоборот туди, щоб у тебе було, да, два куста крижовника. А ці гортензії, ти ж не забувай, що потім їх зимою треба накривати буде. Хорошо. Бо вони вмирають. Ну, так казав Хорошо. Микола Степанович. Хорошо. Це та ця сіренька, що ми привозили з... Коли ми її на ринку купив, я думаю, що вона хороша буде. На вулиці сьогодні так прохладно. Це треба забрати цю антенну, вона ні хрена не показує. Вона вб'є скоро. Так, вона нічого не показує. Ету жалко, тля поїла. Так, вона може на следующий год. Жалко, звісно. Чи прямо ці листочки тля пожрала, зараза. Mm-hmm. Ці нормальні, ну тут теж трохи поїла зверху тля. Так, побризгала. Бач? Да. От. А оця, ну, починає їсти, але бачиш... Щось трохи. Буде, але мало, не то буде. То було більше набагато. Бачиш, щось з ними зробилося. Давай, може, їх потім пересадимо. Не хочеш їх звідси пересадити? А куди ти їх посадиш? А отуда під забор їх посадимо. Не туди, а отуда десь коло городу. Під... А тут ще освободимо місце. Хай буде таке сплошне. Ну. Може, сюди ще щось друге посадимо. Оце мамина сакура. І можемо брати ці, там, де сад папіни, от ці всякі мішки і туди посадимо. Так, да, дай туди. А це давай свободно оставимо. Може, ще щось сюди посадимо. Ні? Угу. Як ти вважаєш? Посмотрим. Дерева якісь. Да. Сюди можна ще щось посадити. Це ж сакура. Сюди можна ще цю посадити, як і... Господи, друга ото, що магнолію маленьку сюди можна посадити. Красиву. Або дві, там одну білу, одну цю можна посадити. Тут нічого не росте. Ні, тут садили, що з неї повилазили. А тут пітунні, потім купиш собі пітунню круглу і поставиш. Ці які красиві рози, так? Да? Угу. Казалось би. Бо вони всі попадали. Але чуєш, мама, тобі не кажеться, що їй так важко ці гроні такі здорові держати? А де вона ж на палочці з одної сторони? А одне оце, ні? Воно не відломиться це? Ні, вони зараз потихонечку будуть обсипатися, я їх повскубила, як жовті, будуть далі рости. А там бачила, я тобі показував цей, господи, ти мені показав, саме лучше це оце моє. Оце, ну воно таке зараза дороге оце. Оце саме, мені дуже це подобається. Це я бачу у питомнику, як проїжджав епіцентр, 7 тисяч стоїть, чи 6 така маленька. Ій, твоя мать. А ти говориш за ось цей зелений такий цвіток. Його желательно сюди посадити, чи все-таки можна... Який, хосту? Ні. Ну та, щоб лилась така, класна вона була здесь, а ми її туди пересадили, коли траву ділали. Що? Тому що отцвіла ось така круга. А, так я тобі за що і кажу. Це ж треба зробити якусь красиву клумбу для неї, розумієш? Ну сюди. Ну сюди ти не будеш клумбу, тут газон красивий, ти сюди клумбу не будеш ділати. Я на твоєму місці би ті цвіточки засадив би отак, дивися, отак кусочками, щоб вони зробилися ковром, поняла? І оцей би ковер, він би плівся отак, понімаєш? А він би сюди би рос, якщо розростався. Ти би його
Поняла? І він, якщо тебе його так посадили, щоб він ріс отак вдоль, і він би оцей ковер з кожним годом розростався, розростався, і між дутою були б ці цвіточки. Знаєш, як було б красиво? А ти би його просто, якщо він би ліс на газон, ти б його брала би отак і підстригала вдоль. Ну, зараз ромашки цвітуть. О, що злетить. Це якась комар великий, чи стрікоза, стрікоза, по-моєму. Поняла? Ну, дивись сама, я тобі не кажу. Сама дивися, що хочеш, я тобі... Оцей ти показував, о. Бач? Вон, це ж піон. Вон піон. Все, йдемо. Тато, давай, заканчуй це і поливання це. Ба, що це за корішки? Це петрушка. А на що ви її сушите? А з нею суп роблять. Суп добавляют ее в консервацию. Кто это тебе такая рассказала? Я знаю. В консервацию огурцы солят, помидоры, корень петрушки добавляют. Консервацию, корень петрушки добавляют? Да, и приправы. Так он сладкий, понюхай его. Ну что, зато он пахнет. Забирай кошелку. А то что это? Она... Мам, да я клубнику уже не беру, бы ей капец уже. А что капец? Она один день постояла, помоешь и все. Вона вже, до... я тільки одну сверху. Вона вже зацвіла, бач, ви не могли. Зачем зацвіла? Я не хочу, треба було нормально мені поставити холодильник. Я тебе зараз почищу. Ні, не хочу, все. Я слово не хочу, Коля. Ти спочатку відкладаєш, потім говорить, я не хочу. Добре, що хоч помідори живі. Та живі вони всі, я тебе зараз клубнику помою, посаджую. В скату, на. А листя салата нема? Є, я тебе зараз дам. Дайте. І лучка тобі дам зараз. І петрушечки у кого? Ні, мені не на петрушечки, мені листя салата на салат. Так, я тобі дам, подожди. Бери окошку. І цибульки мені, якщо можна. І цибульки, так. Мені треба листя салата на салат. Угу. Я ж це заберу, огірки, помідори собі. Листечко, чорка. Ну. Я собі завтра зробила салат. Я тут купила крошечки. А що, ви готовили картоплю? А це що? А це собакам варила. Сынок, я делала окрошку у холодильника. Вот еще, кстати, кабачки возьми жареные. Не, не хочу. Чего? Мама, они жареные, я не хочу. Они дуже добрые. Глянь, они в масле все, не хочу. Ні. Коля, не мам, масле. Ну не, пожалуйста, ну не мей мені клубнику, я не хочу, вона вже зацвіла вся. А вона не зацвіла, только верхнее зацвіло. То, що зацвіло, я убрала. Точно. Так, а що? Глянь. Чого не зацвіло? Диви. Ну, где-нигде попадается, ты как думал, она не может быть вся идеальная. Чтоб я грибок? Нет. Да какой грибок, Коль? Дай мне цвевшую клубнику, не может... Та, что я куплю себе другу, дай мне цвевшую клубнику. Коля, не хочешь, я тебе оставлю. Все, не морочь мне яйца. Чарличок. Золотий, золотий чарлик, золотий, золотий. Красивий, красивий бою. О, о. Сідай. Це розвивається така клубника, що вона так швидко цвіте. Ну, клубника, ти ж бачиш, вона сладка. Це народня клубника. Вона сладка, жінок, вона не повинна так за один день цвісти. Конечно, треба було взяти мені в холодильник. Бачиш, дивись, вона ж тут стояла. І ж ви ж бачили, що я забув кошик. Ти поставив холодне місце, я викрала в твою кімнату. А чого ти мені не поставила в холодильник? Не додумав. Ти сам сказав, так сказав, так і зробила. Це-то я взяв лук, а салат ти взяла мені з огороду. А на що ти укропа? Чуть-чуть укропа. Та я його не люблю дуже укроп. Кошолку з овощами. То не земля, а воняє. Ось я перепутав, трава, трава, так. Да. Ні, та трава, що... Я... Ну, я ж кажу, що так смердить страшне. Ти не зрозумів, то що Антон тоді накосив. Ну, я зрозумів, я ж тобі кажу, що вона воняє.